Сьогодні зранку депутатами від фракції «Народний фронт» був зареєстровано законопроект реєстраційний номер 5557, який це вже 10-та ініціатива щодо запровадження механізму спецконфіскації по відношенню до арештованих коштів режиму Януковича. Законопроект сьогодні був поставлений на включення до порядку денного, і ми побачили вже ганебну ситуацію, коли окремі політичні сили в повному складі, окремі депутати, які називають себе єврооптимістами, демократами, послідовно валять цей законопроект. Цей законопроект сьогодні, на жаль, не був включений до порядку денного. Ми всі знаємо, хто за цим стоїть. Хочу нагадати, що цей законопроект, який передбачає звернення в дохід держави коштів, які арештовані на банківських рахунках і які наближені до посадовців режиму Януковича. Про цей законопроект дуже багато говорили, що запускали якісь інсинуації, запускали якісь страшилки про цей законопроект, що його впровадження подальшому дозволить ці кошти кудись вивезти, хтось їм буде розпоряджатися невідомо куди, і ці кошти вкрадуть. Щоб зняти востаннє вже всі можливі звинувачення і всі можливі інсинуації по цьому законопроекті, в цьому законопроекті ми передбачили пряму норму щодо розподілення коштів, які не дійдуть до державного бюджету. Половина коштів має піти на оборонний сектор. Ми бачимо зараз, яка складна ситуація з фінансуванням державного оборонного замовлення. І решта 50% коштів має піти на спрямування підвищення соціальних стандартів, виплати допомоги для того, щоб забезпечити належні виплати для найменш незахищених верств населення. Народний фронт послідовно відстоює позицію щодо необхідності голосування цього закону. Адже є ризики, що якщо цей законопроект не буде ухвалено, то наближені до Януковича і його поплічників особи зможуть зняти арешти цих коштів, і ці кошти взагалі будуть виведені з цих рахунків. Це буде великою ганьбою, це буде великою поразкою для усієї держави, в першу чергу для української влади. Тому фракція «Народний фронт» буде послідовно вимагати ухвалення цього закону. Ми будемо називати всі поіменно прізвища депутатів, які не голосують за цей законопроект, які виймають картки, які зникають залу раптово перед цим голосуванням. Ми дійдемо до кожного виборця, щоб кожен виборець знав, що через цього депутата держава не отримує гроші на оборонку, не отримує кошти на соціальну сферу. Фракція «Народний фронт» наполягає на необхідності голосування закону про спецконфіскацію.